Тема сьогоднішнього тренінгу – це продажі вищого пілотажу. Ось даного тренінгу мені сподобалась саме це робота з запереченнями та психотипи клієнтів. Дзвінки по телефону, так і психологічні типи людей. Правило типу. Мені дуже сподобалось це правило, я його обов'язково застосую в своїй роботі. Цель – то, що потрібно перед собою ставити і йти к ній, то есть, стремиться к чему-то. І кожен з нас сам рішає, ким йому бути по житті, да? Як ми розбирали в тренінгу, бути брівном, кондуктором або водителем свого автобуса, то есть, своєї житті. В сфері продаж я вже працюю 5 років. Сфера нерухомості, якби це для мене щось нове. Я прийшла в цю галузь, тому що я почувала, що це моє. Працюю менеджером з продажу. Менеджер з продажу. Хочу покращувати свої продажі. Я менеджер з продажу, я тільки почала працювати в цій сфері діяльності. Це для мене вже є так великим досягненням. Хочу бути руководителем відділу продаж. Я керівник відділу продажу компанії «Династія». Моя ціль – донести до клієнта правильну інформацію, так, щоб він захотів купити і захотів привезти ще своїх родичів, своїх друзів, які також придбали в нашій компанії квартиру. Для мене було головне знайти то, як правильно розуміти людину, що вона хоче. От цей тренінг мені дав цю можливість. Ти продаш людині якісне житло за доступними цінами. Ти задовольниш його потреби. Зміг передати. Саме і підкреслити ті моменти, які були необхідні моєму менеджеру. Роман Сверида як тренер, людина досить обізнана, впевнена, тобто людина, яка розуміє, що вона говорить. Роман Сверида як тренер, компетентна людина в своїй справі, вражає те, що він молодий і може доносити до людей таку інформацію і сам добився успіху. Тренер Роман Сверида, як тренер, він мене задовольнив, сподобалось мені спілкування з ним. Як з людиною я відчував себе під час тренінгу свободно, спокійно, міг висловлювати свою думку.